Так, бойлер, водонагрівач Ariston, 10 років, 50 літрів. Використання дуже обмежене, тільки по ночам, тільки в періоди, коли вимикається гаряча вода, тобто 2-3 тижні на рік, і вмикається по ночному тарифу на десь приблизно 3 години за ніч. Чистився десь на 3-му году свого життя і останні 7 років не чистився. Спробуємо подивитися, що там всередині. Це в нас вихід, тобто заборник зверху, це подача і перепускна трубка. Починаємо розбирати. Скинули тиск. Вода повністю зараз від'єднана. Це трошки зверху води. Так, це у нас трубка подачі. Тут повинно більше потекти. Знімаємо зворотній клапан. Перелила. Зняли. Давно його ніхто не знімав.
починаємо розбирати. Спочатку витягуємо заглушки, все просто, беремо викрутку, вдіваємо, витягуємо. Так, повикручували. Далі хрестик. Так, після зняття кришки бачимо два полубака, трубка з'єднувальна. Це дроти до плати індикації, жгут термостата. Далі модуль передивляємося, щоб не було вздуття електролітів. Незважаючи, що майже 10 років, то наче все нормально. Варістер, щоб не було пошкоджений, ну і більше тут майже, мабуть, нічого і нема. Розбираємо далі. Так, щоб було зручно, не заважало, навіть в першу чергу витягуємо термодатчики. Просто тягнемо його. Мабуть, треба вимкнути. Від'єднали і просто акуратно тихесенько витягуємо його. Все. Витягнули. І так, саме другий. Старість бере своє, роз'єми частково порозсихалися, десь защолки повідпадали. Якщо придивитися, то пайка так собі. І тут є якийсь джампер. Що він робить, не знаю. Так, нам треба ключик на 10. Десь я його загубив, тому будемо зривати гайки таким ключом, а далі такою викруткою, головкою на 10 викручувати їх до кінця. Так, викрутили, від'єднали заземлення. Знімаємо дуже акуратно, бо щоб не пошкодити прокладку. Щось там всередині відвалилося вже. Щось не лізе. Ну, я очікував гірше, але є. Це у нас вхід холодної води, тобто це перший бак. Тут, я думаю, що менше буде, бо щось знов відпало. Тут не лізе. Щось не хоче. Щось воно там заважає. Чи то резинка, чи то гамула. Гамула. Так. І зараз цей.
Ну, я очікував більше грязюки. Там щось відпало на дно, лежить, але не так і багато. Хоча там є. Витягнемо все, побачимо. Це все, що залишилось від попереднього магнієвого анода. Беремо антинакипін для пральних машин. Саму велику ємність. Аж бурлить. Не ідеал, але краще, ніж було. Почистили, поставили нові аноди, починаємо збирати. Так, зібрали, наче все обтиснули, але запускаємо, вмикаємо прогрів і перевіряємо, щоб жодне з'єднання не тікло. Після цього закриємо цю кришку вже.